Перший тайм матчу між командами Тернопіль під університет ФК «Сумду» із міста Суми завершився з рахунком 0-0. На 13-й хвилині другого тайму у ворота команди гостей забив третій номер тернополян Роман Левицький. До завершення матчу рахунок залишився незмінним – 1-0 на користь господарів поєдинку. Наставник сумської команди Сергій Пєсоцький прокоментував гру так. Ми розуміли, куди ми їдемо і з ким ми граємо. Ваша команда в цій парі фаворит, тому що на першій грі ми ставили на домашню гру, але нам не вдалося. І сьогодні приїхали неоптимальним складом. В принципі, задоволені поїздкою, задоволені грою. Будемо готуватися далі. Головний тренер команди Тернопіль педуніверситет Василь Івагеш каже, у сьогоднішньому матчі намагалися більше грати у захисті. Ми не хотіли атакувати, правда, вони закрилися, бачите, дуже, і ми думали одно від оборони на контратаках десь, але вийшло так, що команда оборонялася. Ну, в загальному задоволені всі, команда, тому що позитивний результат, і однозначно вийшли у фінальну частину, де буде проводитись, і ви знаєте, що пряма поїздка першої команди напряму вже з фінансування з Києва, яка буде летіти в Іспанію на чемпіонат Європи. Тим більше, що чемпіони Європи, ми якраз зараз 10 років, річниця наша, бо 9-му і 19-й рік, то однозначно хотіло б попасти туди. Тернополяни у першому чвертьфінальному поєдинку 7 травня на виїзді перемогли сумську команду з рахунком 3-1. Сумчани у чвертьфінал турніру вийшли з третього місця у групі «Б» конференції «Центр». У 8 матчах групового турніру команда Сергія Пісоцького здобула 3 перемоги і 3 поєдинки, завершила у нічию. Команда «Тернопіль-Педуніверситет» виграла конференцію «Захід». Тернопільські педагоги не програли жодного матчу групового турніру. В їхньому активі 6 перемог і 4 нічиї в 10 поєдинках. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.